Крім того, представницька демократія зазнає змін і в усталених ліберальних суспільствах. Зокрема, дослідники констатують певне розочарування в парламентаризмі, передусім викликане занепадом традиційних партій і заміщенням партійної політики технократичним управлінням. Власне, на цю проблему діртення між бюрократичним технократичним управлінням і демократичною репрезентацією, демократичним волевиявленням, одним з перших звернув увагу саме Макс Вебер. І його концепція плебісцитарної демократії не в останню чергу пов'язана саме з намаганням запропонувати певне вирішення цієї проблеми. Отже, що стосується самого розуміння плебісцитарної концепції плебісцитарної демократії Макса Вебера. Ну, ми все знаємо, що таке плебісцит. Плебісцит – це форма, це від латинського «плебс» – народ. І, власне, цей термін відсилає від такої форми до такої форми політичного життя Риму, коли плебс голосував, тобто народ, саме плебс, голосував без участі патрицієв, підтримуючи певне запропоноване йому рішення. Тобто не висловлюючись, не вдаючись до дискусії, а просто за допомогою акламації підтримуючи або не підтримуючи запропоноване рішення або позицію. У сучасному політичному житті це також форма участі народу, що має на меті отримати схвалення ініціатив чинної влади. За влучним зауваженням на ді-ординації, плебісцит відповідає на запит довіри з боку влади. Його мета – пряма народна підтримка лідера або пропозиції в обхід будь-якого інституційного опосередкування. Плебісцит, як такий, має досить важливе значення в політичному житті різних країн, зокрема і в нас, і в країнах на пострадянському просторі тощо. Отже, тепер, що стосується, власне, самої концепції плебісцитарної демократії Макса Вебера. Взагалі-то ця тема, вона знаходиться на перетині різних тем, як то тема бюрократії і бюрократизації, модернізації, теми легітимації, зокрема також і демократичної легітимації. Тому я дуже коротко, орієнтуючись на те, що, власне, майже всі ми вивчали Вебера, ми знайомі з його концепцією, тобто я дуже коротко звернуся до цих тем, щоб просто зрозуміло було, як саме вони перетинаються у цій концепції плебісцитарної демократії. Тим більше це важливо, що, власне, у Вебера немає окремо розробленої концепції ані плебісцитарної демократії, ані демократії взагалі, тому що, я, власне, пояснив по ходу викладу, чому саме так сталося, але і реконструкція цієї концепції потребує звернення до дуже різних його праць і саме цього комбінації різних тем. Отже, що стосується, по-перше, це тема бюрократії чи бюрократизації. Вона одна з центральних тем в його працях, і оскільки має стосунок безпосередньо до його розуміння модернізації. Що бюрократизація, персоналізація влади і соціальних відносин за Вебером є необхідним супутником модернізації поряд з розвитком капіталізму. Власне, веберівська концепція щодо бюрократії була такою подвійною. Як теоретик модернізації, він вітав сучасні раціональні техніки соціальної організації, але вбачав в них одночасно загрозу індивідуальній ініціативі і, передусім,
свободні, як індивідуальні, так і свободі суспільства. Тому що, як я про це скажу трохи далі, є певна суперечність, напруження між демократією та бюрократією. Та демократія, бюрократія та демократія у концепції Макса Вебера. Вебер, для Вебера бюрократизація означає передусім раціоналізацію влади і соціальних відносин, ефективне управління суспільством. Тобто бюрократія – це форма раціонального управління, панування. Вона є технічно компетентною, вона перетворює управління таким чином, раціоналізуючи його і раціоналізуючи усі стосунки всередині суспільства, що домінуючими стає, починає домінувати правила, а не, скажімо, особисті зв'язки, особисті стосунки. Бюрократія мерократична, відбір в її ряди здійснюється, ну, звісно, далі, головним чином, за компетентністю та особистими здібностями. Вона домінує завдяки знанню, професійному знанню. Панування демократії означає панування професійних чиновників, а врешті-врешті професійного знання, а також панування формальних правил. І одна, ну, я знову скажу, що ми всі знаємо цю теорію демократії Вебера, тому я не буду на ній зупинятися дуже докладно. Зазначу тільки, що одна з головних проблем бюрократизації – це проблема індивідуальної свободи за умов раціонального панування. Ця тема прослідковується у працях, далі її розвивали, вже підхопили Вебера, розвивали багато вчених від представників французької школи до Вагнера, Сатеріадісів тощо. Оскільки одна з головних проблем, які зазначає також Вебер, це те, що спираючись на інструментальну раціональність, бюрократія прагне до встановлення соціального контролю над суспільством. Тому, з його точки зору, демократія не повинна бути самостійною політичною силою, підміняти собою демократичне волевиявлення, оскільки тим самим вона загрожує свободі людини. Бюрократія спроможна найкраще, крім того, організувати раціональне управління суспільством, проте вона не спроможна формулювати цілі суспільного розвитку. Саме це залишається завданням політики. І найкраще це може здійснити саме лідер, тому що з парламентом є деякі проблеми. На думку Вебера, парламент і лідер, їх роль передусім у тому, щоб урівноважувати і обмежувати владу бюрократичного апарату. Будучи ефективним інструментом управління, чиновництво не спроможне визначати політичний курс країни, оскільки його доброчесність полягає в тому, щоб виконувати накази. А для вищого ж керівництва потрібна доброчесність іншого роду, принаймні на політичному лідерові, а саме вміння брати на себе виключно особисту відповідальність за прийняті рішення. Отже, підсумовуючи трохи, модерні індустріальні суспільства пронизані пануванням, і їхня складна структура потребує розумного раціонального бюрократичного управління. Як же ж це, чому це знаходиться, ця бюрократія знаходиться в суперечності з демократизацією. Справа в тім, що власне саме до цієї проблеми звертаються і сучасні теоретики демократії, зазначаючи те, що політична демос, власне, втрачає можливість справляти впливати на той курс, який здійснюється політичними елітами в процесі управління, керування. Саме про це казав і Вебер у свій час. Оскільки демократія, тобто бюрократія пронизує усе суспільство, це є тип раціонального панування. А демократія, на думку Вебера, це те, що протистоїть будь-якому пануванню взагалі.
в будь-якому пануванню взагалі. Тому виникає ця проблема. У своїх працях Вебер звертається до різних типів демократії, до вуличної демократії, що виникає в режимах зі слабким парламентом і партійною системою, прямої демократії афінського типу, що більше підходить для обмежених територій і спільнот, і парламентської демократії, а також до, власне, лідерської плебісцитарної демократії, фюрер-демократії. Для того, перш ніж перейти до, власне, лідерської плебісцитарної демократії, я зазначу два моменти. По-перше, Вебер досить скептично ставився до поняття «воля народу». Тобто його розуміння демократії дуже близько до шумпетеріанського ідеалу чи ідеї демократії, в якій здійснюється лише вибір еліт, а не власна реалізація волі народу. Тобто сам Вебер так писав своєму продажі Мігельсу. Такі поняття, як воля народу, справжня воля народу, для мене вже давно не існує. Це вигадки. Тобто він не визнавав класичну демократичну теорію народного суверенітету, оскільки, на його думку, вона ігнорує той фундаментальний факт, що будь-який тип правління здійснюється лише через олігархічне правління лідерів. І різні типи режиму відрізняються тільки способом їх відбору. Відповідне поняття волі народу для нього виступає лише у ролі ідеологічного інструмента на підтримку демократичного правління, але не реально чимось існуючим або чимось таким, що насправді можна здійснювати у процесі правління, навіть демократичного правління. Інший момент, також важливий для розуміння його думки, це те, як він ставився до парламенту. І він також не вважав парламент репрезентантом волі народу. В політик Альцберуф Вебер доволі різко оцінює налаштованість парламентаріїв на переслідування власних інтересів. Тобто він вважав, що парламентарії, вони зайняті лише тим, що вони дбають про власну вигоду, вони домовляються за закритими дверима, але насправді вони не дбають про благо народу або нації, і тому парламентаризм – це дуже слабка, ну, тобто не виконує ті функції, які він в ідеалі має виконувати. Проте при цьому всьому він був прибічником парламентаризму, прихильником конкурентної елітарної моделі парламентської демократії. Адже, як відомо, він сам приймав активну участь у розробці реформ, спрямованих на парламентаризацію політичної системи Німеччини, а також у розробці проекту Конституції Ваймарської Республіки. Він обстоював парламентаризм, оскільки бачив у ньому, по-перше, ефективний спосіб контролю і обмеження влади бюрократичних еліт, це дуже важливо, а по-друге, школи для виховання відповідальних лідерів і спосіб їх відбору. Інша проблема, ще одна, до якої нам варто звернутися, тема, точніше, це тема демократичної легітимності, яка безпосередньо пов'язана з темою демократії, демократизації. Я думаю, що не випадково у Вебера немає такої розвиненої теми теорії демократії, тому що він вважав, що панування – це те, що не може бути виключено в суспільство аж ніяким чином, і демократія, демократичний режим – це не виключення, тому що демократія, за його думкою, протилежна пануванню. І тому, власне, відомо, що його теорія легітимного панування включає тільки три частини – традиційну, харизматичну та раціональну легітимність. Тема демократичної легітимності зустрічається в роботах вченого лічені рази, найбільш розгорнута у 1917 році в лекції щодо проблем, пов'язаних з соціологією держави, де він зазначає, що
Розвиток сучасної західної держави характеризувався поступовою появою четвертої форми легітимності – панування, яке, принаймні офіційно, отримує свою легітимність з волі керування. Але вже 2 роки по тому в політиці як покликаній професії Вебер обговорює знову-таки лише 3 типи панування, так само, як і в останній версії соціології панування 1920 року. І там концепція демократичної легітимності з'являється тільки один раз, скромно взяти у дужки, в розділі, присвяченому антиавторитарній інтерпретації харизми. Такий дослідник Вебера, як Стефан Броєр, вважає, що причиною відмови розвивати концепт демократичної легітимності є сама мета вебрівської концепції типів легітимності. 3 чистих типи призначені для аналізу відносин панування, відносин, заснованих на наказах і покорі. А демократична легітимність трактується Вебером як принцип, який є протилежним пануванню і прагне до мінімізації панування людей один над одним. Власне, саме тому Вебер вважав, що єдиною можливою формою здійснення демократичного самоврядування є пряма демократія. Але вона не може бути реалізована у масштабах великих сучасних держав. Він, власне, зводив її до демократії афінського типу. В сучасних державах кваліфіковані чиновники, бюрократи є необхідною складовою. І тому зрозуміло, ми знаємо, що можуть бути елементи прямого демократичного самоврядування, але власне пряма демократія така, вона неможлива в великих державах сучасних. І парламент потрібен як антидот чиновницькій диктатурі. Розповсюдження всезагального виборчого права призвело до того, що влада перейшла від місцевої знаті до партійних машин, що були спроможні організувати виборчі процеси в національному масштабі. Але електоральний успіх партії значною мірою залежить від фігури лідера. В політиці як покликання і професії Вебер констатує, що з настанням масової демократії політика все більше набуває персоніфікованого вигляду. І успішність партії все більше залежить від фігури лідера. Власне, я думаю, тут ми не можемо заперечувати, це актуально і зараз, актуально було у 20-ті роки, актуально і зараз. І, скажімо, на минулих виборах навіть в Україні, президентських виборах, саме фігура лідера, не ідеології, навіть не програми, а саме фігура лідера, вона мала вирішальне значення для успіху партії, тієї чи іншої партії. І лідерський плебісцитаризм Вебер вважає характерною рисою масової демократії, що виникла внаслідок демократизації втручання мас в активну політику. Тож, якщо зробити невеличкий підсумок цього всього, що ми вже сказали, виходить, що демократизація за Вебером не означає ані більшої причетності мас до влади, ані якогось істотного контролю мас над політикою. Насправді вона означає передусім те, що маси отримують можливість вибирати собі лідера через виборчу конкуренцію, що дає їм легітимну можливість самостійно визначати політичний курс і нав'язувати його бюрократії. Тобто завдання і парламенту, і лідера, партійного лідера, полягає якраз в тому, щоб обмежувати бюрократичну владу. Парламент також стає форумом для публічних дискусій, перегляду політики і механізмом усунення лідерів у випадку серйозної недовіри. При цьому всьому Вебер дуже критично ставився до партійної демократії, оскільки чудово знався на її внутрішніх організаційних механізмах, як видно з його дуже витончених аналізів партійних організацій, зокрема у політиці як професії, у покликанні
покликані професії. Тому він вважав, що будь-яка думка усунути правління людей над людьми навіть через найвитонченіші форми демократії є утопічною. Електоральна демократія, зрозуміло, при такому підході сприймається як функціональна система, яка лише гарантує людям те, що напрямок державної політики знаходиться в руках вибраного ними лідера. Причому цьому Вебер дуже критично ставився до плебісцитарної демократії. І він ясно усвідомлював подвійну демократичну, авторитарну природу вождицької демократії. Ну, наприклад, він називав плебісцитарного лідера диктатором на полі виборчої битви, а його робота з масами – диктатуру, яка покоїться на використанні емоційності мас. Тобто він підкреслював, що зв'язок мас з лідером носить не раціональний, а лише емоційний характер. При цьому в якості альтернативи він бачив тільки демократію без вождя, що вирозується впанування кліки, фактично в олігархії. При цьому він бачив ще це на початку ХХ століття, наприклад, зі Німеччиною, сучасної йому Німеччини. Ми бачимо це зараз, що насправді за відсутності сильного лідера дуже часто відбувається плебісцитарного саме лідера, це важливо, який, влада якого спирається на підтримку мас. У парламенті відбувається зіткнення різних кланів, елітних кланів, і насправді це часто дуже погано позначається на долі самої країни і на політиці, і на процесі. Отже, якщо повернутися до Вебера, то у плебісцитарній моделі демократична легітимність є насправді раціоналізованою харизматичною легітимністю, висломоченою у демократичному напрямку. І, по суті, лише підтвердженим визнанням з боку підданих, які формально вільно вибирають свій лідер. Отже, витоком влади лідера є маса. При цьому, коли є вже плебісцитарний лідер, роль мас в політиці зводиться до обрання лідера, після чого вони відходять на другий план, надаючи цьому лідеру широку свободу дій. Таким чином, плебісцитарна демократія є режимом, як це влучно зазначає Андреш Корошейний, демократичним за формою, але по суті авторитарним за своєю суттю, свого роду цезарійським політичним правлінням, а саме авторитарним правлінням з демократичною легітимністю. Демократична форма забезпечує легітимність плебісцитарного лідера, вона гарантує правове регулювання виборів та рівні права голосів громадян, але передусім те, що легітимність лідера є результатом попереднього уповноваження, яке бере свій виток у волі народу, виражений на виборах. При цьому слід зазначити, що плебісцитарні вибори істотно змінюють характер демократичного представництва. Це вже не те, що писав власне Вебер щодо цього нічого не писав, але те, що пишуть інші дослідники, реконструюючи його модель і намагаючись застосовувати її до сучасних режимів, які є начебто демократичними, але при цьому до них можна застосувати цю модель плебісцитарної демократії. Це є плебісцитарний лідер, який спирається волю, який править швидше авторитарним чином, але спирається при цьому на підтримку плебісцитарної більшості. Отже, плебісцитарні лідери істотно змінюють характер демократичного представництва, тому що відбувається підміна розмаїття інтересів і соціально-політичних груп, уявленої єдністю народу як недиференційованого цілого. Тобто плебісцитарний правитель, він уособлює своєю
його фігуру уособлює єдність народу і тим самим заміщує різноманітність парламенту як об'єкта представництва демократичного. В такому разі народ тут, він опиняється поза межами політики. Тому що він певною мірою виступає в якості римського плесу, що тільки спостерігає за політикою і може висловлювати своє ставлення лише за допомогою акламації і передусім саме на виборах. Тобто тут проблема виникає з публічною відкритістю, відкритістю публічної сфери, з раціональним обговоренням, делібераціє, аргументації. Про це все не може бути змови. Тому що маса є, як влучно зазначає наша аргументація з цього приводу, нерозрізненою єдністю тотожних частин. Її не можна закликати до розуму, її судження є нерацілізованим типом присутності. Отже. Якщо повернутися знову до Вебера, точніше, вже до реконструкції його моделі, то можна сказати, що за Вебером туди всередині демократії притаманні наступні риси. Це персоналістське лідерство і демократична легітимність лідера. Парламентаризм і бюрократична державна машина, на яку спирається правління лідера. Головною фігурою плебісцитаризму є саме плебісцитарний лідер, який репрезентує політично пасивні маси і зв'язок якого з масами носить емоційний характер особистої відданості і звіри вождю. Якщо, тобто ця модель, дуже... ця модель багато обговорювалася дослідниками, справа в тім, що власне сам Вебер він не розрізнює плебісцитарну демократію, плебісцитарну диктатуру. Для нього це одне й те саме. А справді плебісцитарна демократія тяжіє до плебісцитарної диктатури. І останнє теж застосовує плебісцит як засіб набуття легітимності, але вже після насильницького захоплення державної влади. Тобто, на думку, скажімо, того ж Стефана Бройера, Вебер надто широко застосовує цю модель до таких різних типів режиму, які не дуже можна співставляти один з одним, тобто вони різні. І він пропонує обмежити цю модель і застосовувати лише до режимів, в яких є риси електоральної демократії. Тобто, поки є електоральна демократія, можна застосовувати. А відтак, її не можна, скажімо, застосовувати до Наполеона І, але можна застосовувати до його племінника, що був обраний президентом у грудні 1848 року. Плебісцитарна модель ґрунтується на особливих стосунках, як ми бачимо, між народом і плебісцитарним лідером. Оскільки останній бере на себе роль представляти представника інтересів народу і всього народу як цілого, і персоніфікує собою символічну єдність нації, то він певним чином не є представником свого електорату, як у звичайній електоральній демократії, так? А не плебісцитарній. Він знаходиться поза партіями і поза ідеологіями, вони залишаються десь під ним, скажімо так, а він репрезентує народ як ціле. Як на мене, найкраще з найбільш відомих нам, близьких нам режимів, ця модель описує режим путінської Росії. Як не дивно, тому що там зберігаються вибори, там дуже велике значення має саме ця плебісцитарна більшість, і багато хто з дослідників саме роблять акцент на цьому, зокрема Кирил Рогов. Путін, він втілює саме оцю єдність цього народу в
цілому. Він постійно протиставляє себе бюрократії і знаходиться поза партіями і поза ідеологіями. Ну, принаймні, цю модель плебісцитарної демократії можна було застосовувати до путінської Росії, мабуть, до минулого року. А зараз це вже інше питання. Отже, з'ясний народ – лідер. Народ, по суті, залишається пасивним, оскільки лідер бере на себе обов'язок висловлювати і представляти інтереси громадян. Останні тільки погоджуються і схвалюють водії. В цьому суть плебісциту. І легітимність такого лідера ґрунтується на підтримці і схваленні з боку більшості тієї політики, яку він проводить. Взагалі-то ця концепція плебісцитарної демократії є доволі суперечною. Тому що дехто, зокрема Мунзен, вказує на те, що це не демократична теорія. Справжня демократична теорія, вона не має жодного стосунку до нормативності, а скоріше вона іноді витлумачувалася як ворожа самому духу демократії, як режиму, що наділяє народ владу. Ну, щодо цього можна сказати, що, власне, Вебер і ніколи і не був, не орієнтувався на те, щоб побудувати нормативну модель демократії. Він швидше був реалістом, який намагався описати те, як насправді працює режим, а не те, яким він має бути. Його навіть звинувачували у близькості до профашистських теоретиків еліти в латентному фашизмі. Зокрема, саме через те, що він розрізнився плебісцитарну демократію, плебісцитарну диктатуру. Але при всьому цьому, я думаю, що ця теорія, модель плебісцитарної демократії, вона все ж таки має певну емпіричну силу, тобто її можна застосовувати і навіть до сучасних моделей. І навіть попри те, що певні дослідники також сперечаються про те, що чи можна вести мову про плебісцитарну демократію як особливу форму демократії. Дехто каже про те, що варто краще говорити про імітаційну або керовану демократію, менедж демократії, що знаходиться десь поміж полюсом ліберальних демократій, яким притаманно формально вільне змагання організованих політичних інтересів, демократичні свободи верховенства права і диктатурами, які пригнічують організовану політичну позицію, політичні права. Інше оперує запропонованими Фарідом Закарією концептом неліберальної демократії. Там також ставиться акцент на проблемах з індивідуальними правами і свободами, а також на відсутності системи стримувань противаг у електоральних демократіях, які начебто носять вигляд демократій, проте насправді їх важко назвати ліберальними. Ну, вони не є ліберальними. Проте, мені здається, що, я думаю, що перевага саме цієї моделі плебісцитарної демократії, вона полягає в тому, що тут робиться акцент на формування плебісцитарної більшості. Це те, що упускають з виду саме ці концепти імітаційної або керованої демократії чи неліберальної демократії. Оскільки це дуже цікаве явище, ну, у нас мало вже залишилось часу, але взагалі це, на мій погляд, ця проблема чи формування плебісцитарної більшості становить собою окрему проблему у політичній, сучасній політичній філософії. Що ж стосується рецепції ідеї теми плебісцитарної демократії у сучасній політичній філософії, то окрім того, що я вже сказала, що її намагаються застосовувати і застосовують, на мій погляд, досить вдало, до опису режимів квазідемократичних, тобто тих, які мають ознаки і
демократичних демократії і авторитаризму, авторитарного правління. Це режими типу режим Реджепа Ердогана, чи Віктора Орбана, чи Володимира Путіна, такого роду режими. Окрім цього, сучасні західні дослідники намагаються застосувати цю модель навіть до ліберальної демократії. Принаймні, частина з них пише про плебісцитарну трансформацію представницької демократії, описуючи її як медіакратію, рядування за допомогою видовища, плебісцитарну демократію, оглядацьку демократію, телекратію тощо. Цю тему зачіпає в своїх працях такі вчені, як Пітер Майер, Надя Урбінаті, Бернард Манін, Дебеус, Тормі, Грін, Джефрі Грін та інші. Я дуже коротко, тому що час вже спливає, і зупинюся на основних ідеях. Зокрема, йдеться про те, що партійна демократія після Другої світової війни у 20 столітті поступово почала перетворюватися в аудиторну демократію або саме цю плебісцитарну демократію, де найбільше значення має знову таки не ідеологія, не програма, а саме фігура лідера. Партійна демократія стає більш персоніфікованою. Виборці голосують по-різному, від виборів до виборів, залежно від того, хто саме змагається за їхні голоси. Електорат орієнтується на гідних довіри лідерів, які отримують більш-менш вільний мандат на управління. Якщо в традиційній партійній демократії ще до 70-х років минулого століття головними акторами у сфері політики були партійні програми, які встановлювали основні принципи, а компетентність була доброчесністю, якою прагнули політики і яка легітимувала їхні політики, то для плебісцитарної або аудиторної моделі демократії особистість лідер домінує над партією, вистава над програмою, а автентичність над компетентністю. Це, знову ж таки, ця трансформація демократії, вона відсилає до тієї ж самої проблеми поступового заміщення партійного управління технократичними елітами. Ну, а це є наслідком глобалізації. Власне, поступового розмивання національної держави і ослаблення представництва і ролі представництва в національній державі. Якщо такі сфери, як, скажімо, фінанси, економіка, соціальна держава, вони виводяться з-під сфери компетентності правительства, уряду, то, відповідно, те, що може робити уряд, залишається дуже обмежено. Тому що те, що мають робити політики в зазначених сферах перерахованих, це визначається не ними, не тим, що бажає електорат, чи чого він прагне, а не партійними програмами, а виключно тим, міжнародними організаціями, такими як МВФ, Всесвітній банк, ЄС, це визначається у Брюсселі, але не всередині самої національної держави. Про це пишуть дуже багато, і це вже навіть, я б сказала, доволі банальні речі для обговорення. Я лише просто їх зазначаю. Нагадую. Тому що виникнення плебісцитарної демократії, на думку дослідників, воно пов'язане саме з цим, тобто з розмиванням
партійних політиків в результаті глобалізації. У цьому зв'язку Джефрі Едвард Грін розвиває навіть пострепрезентативну або нерепрезентативну теорію дефіцитарної демократії, котра виходить з прийняття і визнання фактичної нерівності. Колеги, будь ласка, вимкніть мікрофон. Вважайте, будь ласка. Дякую. І визнання фактичної політичної нерівності, пасивності і керованості громадян, маючи на меті не зміну, а лише пом'якшення цієї ситуації. Так, на думку Гріна, класична модель демократії, яку він називає вокальною, на даний час змінилася окулярною моделлю, якій громадянин у своєму повсякденному житті є передусім глядачем. Тобто мова більше не йде про нормативний зал народного самоврядування. Тому що роль лідера в такій демократії зводиться до обрання лідера, який здійснює управління, а також до нагляду за ним. Тобто в окулярній моделі об'єктом народної влади стає лідер, за яким спостерігають, а не закони. Органом народної влади є не рішення, а погляд, що має силу об'єктивати. Ну і в такому разі кардинально змінюється роль виборів. Вони починають виконувати роль плебісциту як способу вираження довіри або недовіри лідеру. Отже, як можна, якщо кратко підсумувати, я дуже коротко про все це сказала, тут багато можна чого говорити, дуже коротко. Якщо коротко також підсумувати, то як ми бачимо, модель плебісцитарної демократії Вебера зараз застосовують як до розвинених демократій, так і до квазідемократичних країн. І те, як вона застосовується, ця модель, багато залежить від того, як саме вона інтерпретується. І якщо робити акцент на тих моментах, що зближують модель концепцію Макса Вебера і модель конкурентної демократії Йозефа Шумпетера, можна успішно застосовувати теорію плебісцитарної демократії, плебісцитаризму до аналізу перекручень чи трансформації ліберальної демократії, породжених кризою традиційної політики. Проте, на мій погляд, все ж таки ця модель найкраще підходить саме для опису специфічних режимів, що розповсюдилося передусім у посткомуністичних країнах, але не тільки там. І головне, що відрізняє їх від ліберально-демократичних суспільств, попри наявність спільних плебісцитарних рис, це неліберальний характер цих режимів. Для них характерний, їм притаманний високий ступінь концентрації влади в руках лідера. Це, скажімо, цього немає, скажімо, в Сполучених Штатах Америки, попри те, що там точно є певні ознаки плебісцитарної трансформації демократії. Але там є також система стримувань і противаг, незалежна судова система, і все ж таки є певна опора на формальні демократичні процедури. Це те, що відсутнє в не квазідемократичних плебісцитарних режимах, про які я вже казала раніше. Це персоналістські режими, легітимність яких регулярно підтверджується на всенародних виборах національного лідера, що тим самим отримує схвалення і підтримку більше. Ну, власне, це все. Я перепрошую, я трошки більше часу забрала, але сподіваюся, не надто багато. Це не дуже багато, на одну хвилину, тому пані Світлана, все окей. Окей. Добре. Дякую. Будь ласка. Шановні колеги, я побачив, в чаті питання нема, то, мабуть, це, мабуть, репліка на фігуру. У кого є питання, будь ласка, піднімайте руку. І бачу Антон Фінько і Білий Олег, так? Да? Я після Олега Васильовича. Да. Питання в мене немає, я хотів би прокоментувати.
Ну, ми коментарі потім після питань, да, до доповідачів, потім ми прокоментуємо. Антоне, будь ласка. Антоне, потім Володимире Кузнєцов. Шановна пані Світлана, шановне товариство, насамперед маю скласти подяку, на мій погляд, за напрочуд професійну і дуже цікаву доповідь. Я хотів би з вашого ласкавого дозволу, панове, повернутися до одного з головних висновків доповіді, який щойно, власне, пролунав. Пані Світлана зазначає, цитує, хоча... Щось зникло? Зв'язок щось прорвався начебто, да, з Антоном? Так. Ну, не знаю навіть. Давайте... Ну окей, давайте поки... А скажи, коли ми розглядаємо плебісцитарну модель, то, власне, фактично зупиняємося тільки на виборах, як інструментові знарядді плебісциту. Однак ще є референдум. І існує реальна демократія у Швейцарії, так? Яка цілком, як засіб обмежує. Ну, навіть не знаю, Антона знову немає. Може, дати комусь іншому? Так, ну давайте ми, мабуть, тоді, Володимире, пане Володимире, будь ласка, Кузнєцов, да, будь ласка. Ну, дійсно, така ґрунтовна доповідь, але мене цікавить більш практичні питання. Як у цих координатах, про які розповідала пані можна зрозуміти те координатні системи, які задав вибір. І можна я, дотичне мене запитання буде, щоб... Ну, давайте, будь ласка. А, і, чи можливо застосування цієї моделі для аналізу, скажімо, управлінських процесів чи управлінських моделей менших колективів, скажімо, знову ж таки, як не тільки країна наша, а Національна академія наук, скажімо так. Okay. Яка теж нібито ґрунтується на процесах виборчих. Будь ласка, пані Світлана. Дякую за питання. Ну, я ще планувала і, вибачте, забула розповісти, зупинитися трошки на темі популізму і плебісцитаризму, як вони співвідносяться. Це має безпосередній стосунок якраз до питання пана Володимира. Передусім тому, що якщо застосовувати веберівську модель плебісцитарної демократії до України, я хотіла сказати так, наступним чином я б висловилася. Справа в тім, що плебісцитарна демократія до плебісцитарної демократії звертається поряд з темою популізму дуже широко. Скажімо, у тієї ж Наді Урбіонаті йдеться про епістемічне перекручення демократії, три типи. Плебісцитарна демократія, як теж перекручення представницької демократії, і популізм, як третій тип перекручення. І чому важливо, це справді дуже важливий момент, тому що популізм і плебісцитаризм, вони знаходяться поряд.
дуже поряд. Оскільки популізм, він звертається до теми народу, волі народу і того, що в правлінні має бути реалізована воля народу. І, власне, плебісцитаризм, я б сказала таким чином, що популізм, популістські рухи, популістські лідери, вони мають дуже великий потенціал для того, щоб протистояти системі. Тобто, якщо ми візьмемо феномен, скажімо, того ж Зеленського на минулих виборах, 2012 року, він використовував популістську стратегію мобілізації електорату для того, щоб прийти до влади. Це дуже ясна річ, тому що він там звертався до теми народного самоврядування, самовлади, якраз до того, що народ має бути суверенним і політика має здійснюватися у відповідності до волі народу. Це тема, на якій, власне, щось зараз зі Світланою вже, да, зі зв'язком начали. Мене не чути? Ви зникаєте. Будь ласка, останні речення повторіть, якщо. Ага, мене не чути було, так? Певний час, так. Да. Я казала, що, власне, відсилала до серіалу «Слуги народу», в якому ця тема народного суверенітету, вона є головною, взагалі, домінуючою. Те, що управління має здійснюватися у відповідності до волі народу. Але, приходячи до влади, популістські лідери, справа в тому, що той же Зеленський, він був позасистемним лідером. Він за допомогою цієї популістської ідеології, він протистояв тій системі, що склалася під час правління Порошенка. Те саме робив, скажімо, і Трамп, коли він йшов на вибори. Він теж протистояв системі, що склалася раніше в Сполучених Штатах Америки. Тобто, популізм, він має потенціал протистояння системі. Але коли ці лідери популістські приходять до влади, то вони перетворюються частіше за все саме на плебісцитарних лідерів. Тобто я думаю, що навряд чи ми можемо казати про популістські режими, саме як режими, вони швидше за все перетворюються на плебісцитарних лідерів. І тут, якщо мати це на увазі, повернутися до України, то що ми маємо? Ми маємо те, що Зеленський, скажімо, він прийшов до влади як популістський лідер, підтриманий більшістю. Він намагався встановити плебісцитарний режим. І, власне, це йому не дуже вдалося. Як ми бачимо, зараз в нього рейтинги дуже знизилися. Єдине, що він може робити, це апелювати до боротьби з олігархами для того, щоб підтримувати свої рейтинги, тому що, власне, його політика не дуже так підтримується більшістю народу. Це, власне, все. А що стосується другого моменту, другого питання, також дякую. Чи можливо застосування цієї моделі для аналізу управлінських моделей менших колективів? Я думаю, що навряд чи, зрештою, тому що це ж теж таки модель, що має стосунок до великих суспільств, тобто там в менших колективах там трохи інша динаміка, вони вписані в більш широкі системи, і тому я, власне, просто не бачу, чому ми маємо застосовувати цю модель для них. Я думаю, що є більш придатні для цього інші моделі.
Дякую. Ну, я не казала, що ми маємо, я питала, чи ми можемо потенційно. Дякую. Володимир, у вас уточнення? Чи... У мене тут доповнення до виступу, питання Тетяни. Справа в тому, що пані Тетяна погано вивчала статут Академії наук. Там право голосу мають тільки повні члени і неповні члени, а ми всі там раби. Розумієте, в чому справа? Як можуть раби виступати проти рабовласників? А рабовласники все задовольняють. Ну, вибачте. Окей. Пане Антоне, якщо ви коротко дасте... Я буду дуже стислювати, тому що побоюсь, що знову з'являється зізок. Пані Світлана, дякую за чудову доповідь. Питання таке. Швейцарія з її безнастанними референдумами, ліберально-демократична, це плебісцитарна демократія чи ні? Дякую за питання. А там є плебісцитарний лідер чи ні? Там є плебісцит, тобто там є безнастанний ланцюг референдумів, і там немає плебісцитар, і там немає плебісцитарного лідера. Але це демократія референдумів, тобто плебісцитарна демократія. Я це розумію. Звичайно, плебісцит є дуже важливим інструментом і в ліберальній демократії. Але саме модель плебісцитарної демократії – це модель фюрер-демократії. Тобто лідерської демократії. Наявність лідера, вождя, є необхідною рисою, є необхідною для того, щоб взагалі можна було застосовувати цю модель. Тому, звісно, ні. За всією повагою до вашої думки, але Швейцарія є винятком. Інші країни не застосовують безнастанно цього інструменту. Тобто, можливо, якби усі ліберальні демократії застосовували швейцарський досвід, то не виникало б жодних дисфункцій у діяльності ліберально-демократичних режимів. Це так трошки провокаційно. Ну, пане Антоне, свій виступ можна буде висловити після того, як пані Світлана відповість на всі запитання, які їй буде адресувати. Mm-hmm. Будь ласка, колеги, ще питання до пані Світлани. Ну, якщо питань немає, у мене питання стосовно, ось, наскільки, ну, як на вашу думку, пане Світлана, наскільки ця ось модель плебісцитарної демократії, яку ви поширили на посткомуністичні країни, да, просто тут виникає такий певний дисонанс. Тобто, є принциповою роль виборів, як таке? Тому що в випадку, наприклад, з Україною, вибори тут є. Конкурентні, змагальні, вибори є. Звичайно, можна казати, що це так плебісцит. У випадку, наприклад, з Білорусі чи Російською Федерацією, сказати про вибори як про чітко визначений механізм, який дотриманий зі всіма нормами, зі всіма процедурами, ну, доволі важко. З огляду на особливості розвитку партійної політики, ну, і з огляду на всі ті обставини, які пов'язані з... Наскільки ось в плебісцитарної демократії роль виборів є визначальна? Тобто, можливо, там наявність лідера, да, і все інше це вже як станеться, да? Чи як на вашу думку? Дякую за питання. Ось ці випадки, так. Да. Дякую за питання, я зрозуміла. Ну, я, власне, трошки на цьому зупинялася. Я згодна все ж таки з тими, хто вважає, що вибори є принциповими. Так. Справа в тім, що, дивіться, що стосується Білорусі, скажімо, і Росії. Якщо плебісцитарна демократія – це модель, яка поєднує в собі і демократичну складову і авторитарну, тобто авторитарний лідер, авторитарне правління, так, з одного боку, а з іншого це вибори демократичні, то попри те, що ми добре розуміємо, скажімо, що ті ж Білорусі у Лукашенка його проценти були намальовані проценти, так? Певною мірою я б так сказала, що ця модель, це так, вона описує такі режими, які можуть мігрувати або еволюціонувати в напрямку від демократії до авторитаризму. Тобто
Тобто, чим більш авторитарними вони стають, тим більш проблематичніше застосовувати до них модель. Тобто, якщо взяти, наприклад, сучасну цього Білорусію, не Білорусію, ще 5 років тому сучасну, або Росію сучасну, а ще не ще знову ж таки років зі 5 тому, то я навіть не знаю, чи можна насправді застосувати цю модель для цих режимів, і навіть думаю, що вони вже стали більше автократіями, аніж навіть плебісцитарними демократіями. Але, скажімо так, це справді цікаве питання і важливе питання, тому що було б краще, за краще якось визначитися з формальними критеріями того, як відрізняти один режим від іншого. Тому що я поки що можу спиратися лише на особисті відчуття того, що вони стали вже більш авторитарними. Це не лише моя думка, це не менше. Чітко визначити, що є саме такі критерії, я поки не можу. Треба подумати. Дякую. Будь ласка, колеги, Денис Кирюхін, да? Будь ласка, ваше питання. Да, я хотів ще одне продовжити те, що Володимир Фадієв казав, і ще таке уточнення. Якщо в моделі плебісцитарної демократії вибори – це, по суті, акламація, і що базується не на конкурентності думок, програми позиції, а на формуванні більшості, що дає акламацію лідеру на його політичну діяльність. Ну, якщо так спрощуючи, то чи взагалі можна називати плебісцитарну демократію демократією? Чи взагалі це є демократія? Будь ласка. Так, зрозуміло. Дякую за питання. Я вже, власне, про це теж трошки казала, що все залежить від того, як саме визначається демократія і які критерії до демократії висувають. Тобто, справді є різні типи демократії. І якщо, скажімо, виходити там з точки зору того ж, наприклад, Юргена Габермаса, то ті режими, в яких немає, не зберігаються індивідуальні права і свободи не дотримуються, їх не можна назвати справжніми демократіями. Тобто це щось інше, але не демократія, тому що демократія – це тільки ліберальна демократія. Інші дослідники, як то, скажімо, там Тагарт чи не згадаю, вибачте, погана пам'ять на імена, вони все ж таки наполягають, Шворцький, наприклад, так, на тому, що електоральні демократії, попри те, що там можуть бути деякі проблеми з свободою обговорення тощо, вони все ж таки все одно залишаються демократією. Саме тому, що головне для демократії, зі точки зору, це демократична легітимація, що здійснюється через вибори. Тільки це. Можливо, це не повні демократії, якісь недостатні демократії, але це все ж таки не автократія. Тобто все залежить від того, які критерії висувати. Дякую. Будь ласка, колеги, ще питання? Ну, якщо питань немає, пане Олеже, ваш виступ, ваша думка. Будь ласка. Ну, насамперед, я хочу сказати, що пані Світлана запропонувала нам вкрай актуальну версію розуміння природи плебісцитарної демократії, ну, спираючись на тексти і фактично на концепцію Макса Вебера. І це по-перше. І по-друге, продемонструвала дуже точне розуміння усіх проблем, ризиків, пов'язаних з таким поняттям, як плебісцитарна демократія. Водночас я хотів би звернути увагу на ряд таких обставин, і які, на мій погляд, дещо можуть розширити уявлення про
проблему плебісцитарної демократії, зокрема у Макса Вебера. Ну, насамперед, я хочу сказати, що ця проблема має трансісторичний характер і вперше зафіксована істориками. Це відноситься до історії Афін, в яких почало в певний період, це доба Перикла, зростати кількість населення. Отже, кількість населення збільшилась до 10 тисяч і росла далі. І постала проблема підрахунку голосів на форумі, чи як там, на Агорі вони називали, і був зроблений вибір на користь мандатного представництва, мандатної демократії. Тобто ефект прямої демократії чи її ресурси були вичерпані з погляду інструментального. От, але ця актуалізація, ця проблема не була після того, як не постала вже теоретично проблема суверенітету. Тут пані Світлана дуже слушно звернула увагу на те, що поняття плебісцитарної демократії пов'язано з ідеєю суверенітету. І тут я хотів би звернути увагу на те, що загалом сучасне розуміння плебісцитарної демократії, в тому сенсі, і в якому розвивав цю ідею Макс Вебер, пов'язане з є похідним від росіївської концепції суверенітету, де, як він каже, загальна воля тотожна волі суверена. Ну і це вже відбулося вперше в історії європейської цивілізації, що було знову легітимоване поняття народ. І народ став змістовною основою оцієї суб'єкта цієї волі, ну, суверена. І фактично ми маємо справу з, якщо ми говоримо про Руссо, з ототожненням механічної суми думок до волі суверена. Тобто можна сказати, що загальна воля перетворюється на своєрідну деус ет машина. Тобто Бог з машини, вона працює як природний закон. І в цьому сенсі Руссо, ну, фактично, він органічний і такий цілісний в своєму розумінні природи, в волі народної, суверенітету. Він розвиває концепцію природної людини. Фактично, що таке плебісцитарна демократія? Це коли природна людина перемагає людину політичну. Ну, коли я говорю природна людина, я вкладаю і той сенс, що серед тих людей, які беруть участь в, скажімо, в такому електоральному вияві плебісцитарної демократії, вони бувають дуже різними за походженнями, за своїми уявленнями, тобто вони не відповідають стандартам громадянина. Ну, свого часу цікаво, як в цьому сенсі розвивалася американська демократія, коли за часів президента Адамса лише 75 тисяч з 5 мільйонів населення мали право голосу. Тобто була і впродовж історії застосовувалася станова дискримінація. І це був один з інструментів саме мандатної демократії. От. І далі розвиваючи цю тему волі народу, я б сказав би, що ти тут точно і пані Світлана звертала на це увагу, вона виконується без волі фактично суверену. Монархічне право реставрується, і плебісцитарний лідер бере на себе право втілювати цю волю суверену.
Більше того, є ще одна ілюзія, яка, яку поділяли чимало мисленників, в тому числі Макс Вебер, це ідея про поділ, так званий поділ влад. Але ми добре знаємо, що реально поділу влад не існує і немає виконавчої влади, тому що всі гілки влади, вони урядують. І в цьому сенсі, дуже, мені здається, вже застаріло, де ж це архаїчно, є позиція самого Макса Вебера, який протиставляв демократію владі. Загалом після Фуко, після Мішеля Фуко говорити про владу в цьому сенсі, ну це певна архаїка, бо влада насамперед функціонує як комплекс влади знання. І я хочу тут ще наголосити один аспект. Ну, я це називав колись машинами спрощення, тобто, коли відбувається механічне перетворення чи обробка волі суверена і відповідна маніпуляція для здобуття влади. Фактично тут виявляється сутність будь-якої утопії. І ця утопія найнебезпечніше поширюється в сучасній Україні. Тобто суспільство наше і політичний клас архаїзується. Звідси ця ідея плебісцитарної демократії бере гору в нашому суспільстві. Навіть ну, і голосування, останнє голосування за президента підтвердило, що загальна маса виборців перебувають в полоні цієї архаїчної свідомості, сприймають поняття волі суверена як своє невід'ємне право. Хоча це право навіть не делеговане формально делеговане, але реально не делеговане носіям суверенітету. І, а кожна утопія має репресивну функцію. Ну, тут не наводились приклади, це відомі приклади, як, скажімо, вже після краху Веймарської республіки застосовували з Гітлером ідею референдуму. Ці опитування всі були спрямовані на встановлення диктатури. І знову таки природна, так звана природна людина перемогла людину соціальну, перемогла людину політичну. Тепер кілька реплік стосовно, скажімо, швейцарських референдумів. Ну, свого часу критик парламентаризму, відомий філософ права, він звернув увагу на те, що елементи шахрайства, маніпуляції були присутні в швейцарських референдумах ще наприкінці 19 століття. Ну, тоді йшлося про права духовних громад, всіляких релігійних громад. Річ у тім, що тут точно дуже пані Світлана сказала про брак плебісцитарного лідера. Якщо уявити собі Швейцарію, не конфедерацію, а федерацію, де в загальному парламенті вирішуються питання, в тому числі і не регіональні, а питання, скажімо, загальнонаціональні, якщо можна так було б сказати, то ми не мали цих прикладів так званої плебісцитарної демократії, коли впродовж референдуму йде опитування про те, як змінити річище річки. Ну, я б не робив цю подію ну, в широкому сенсі, звичайно, це подія політичного значення, як режиму існування суспільства. Але це не політичний приклад і не політична подія. І через те, мені здається, що наводити приклад Швейцарії сьогодні теж є певною, можна сказати, і філософською, і політичною архаїкою. Дякую за увагу. Дякую. І хто ще хотів би виступити, висловити свою думку стосовно? Пане Антоне, да? Будь ласка. Да, я буду намагатися максимально стисло, тому що, що побоюсь, що знову перерветься зв'язок. Ну, на мій погляд, шановне товариство, плебісцитарна демократія – це приборкання обмеження еліт.
І вона можлива у двох формах. У формах фюрер, вождиської демократії, там. Ну, всім зрозуміло, кого я маю на увазі. Це перший варіант. І другий варіант плебісцитарної демократії, ліберально-демократичний, не вождиський тип приборкання еліт, це швейцарська демократія референдумів. В обох випадках обмежується влада еліт. В одному разі через інструменти вождя, квазі-царя, ну, такий собі Олександр Григорович Лукашенко, обмежує всевладдя місцевих еліт. Так? І задля цього, і саме тому він підтримується місцевими виборцями. Другий варіант – це обмежується влада еліт через суто демократичний інструмент референдумів, і вождя бракує. Але це дві відмінні і не схожі на себе, не дуже схожі форми, але одне ж те ж явище – плебісцитарна демократія у двох своїх варіаціях. Ну, це мій погляд, я жодною мірою його не нав'язую. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що пані Світлана цілком слушно згадала, що Вебера називали інстинктивним націоналізмом. І тут, ви знаєте, є тут одна така дуже цікава, один дуже цікавий аспект. Коли ми згадуємо цей шерег вождів, плебісцитарних, харизматичних лідерів всьогочасності, ну, згадуємо там угорський, турецький варіант, Орбана, Ердогана, чи там Лукашенка, Володимира Путіна тощо, одначе не згадуємо про одну постать, яка є предтечою, важливою, на мій погляд, цих всіх феноменів, це Йорг Хайдер, лідер австрійської партії «Свободи». На мій погляд, саме ця була модель, тому так вперше застосовувалося у сучасний, ну, у найновіший час такі підходи харизматичні. І тут ми маємо справу з дуже, на мій погляд, цікавим феноменом німецького націонал-лібералізму. От цей німецький націонал-лібералізм, його вагомим представником був Макс Вебер, одначе це і перша стадія. Друга стадія такого специфічного німецького націонал-лібералізму, який латентно пов'язаний з переходом вже не до недемократичних, до популістських форм політичної дії. Це вже австрійська партія «Свободи», це суто ліберальна структура, але усі знають, що по первах там було багато членів партії, іншої партії під назвою НСДАП. І третя вже стадія – це спроба перетворення вільно-демократичної партії Німеччини одним з її лідерів на початку 2000-х років Юргеном Мьоллеманом на якусь подобу австрійської партії «Свободи». Тобто перетворення її на правопопулістську структуру, у якій він, Юрген Мьоллеман, претендував на таку собі роль Йорга Хайдера як харизматичного плебісцитарного вождя. Ця спроба тоді зазнала поразки, Юрген Мьоллеман трагічно загинув. Але перед тим був усунений з політичної еліти. Це моє друге міркування. По-третє, я хочу зупинитися буквально декілька слів щодо такого плебісцитарного харизматичного вождя, як звісно, турецький лідер Реджеп Ердоган. Знаєте, це дуже специфічний момент, тому що його партія має назву Adalet ve Kalkınma. Мабуть, не треба було турецькою розпочинати казати, да? Перехід не вдався. Да, будь ласка. Ну, сподіваємося, Антон повернеться ще. Будь ласка, у кого ще є бажання висловитися? Коли Антон повернеться, я думаю, в мене є що йому сказати. Я відповім. Ну, навіть не знаю, як вчинити в цьому випадку.
Ну, принаймні наразі я б хотіла. Ну, кажіть, да, якщо у вас є, да. Будь ласка. Два сторони вище було б додати, ні? Ну, ми да, зараз з пані Світланою, можливо, там. Ні, я просто на адресу Антону висловити. Ні, я б хотіла почути, але пану Олегу Білому за цікаві зауваження і суміркування з цього приводу. Ну, до речі, стосовно питання суверенітету, да, пан Олег вже відзначив роль ось теорії Руссо, да, в цьому сенсі. Да. І я хотів би там зазначити ще там коротко про те, що для теорії Руссо і для теорії колективного суверенітету, пропонованого Руссо, такою ключовою проблемою була проблема виявлення, механізму виявлення цього суверенітету. Тому що сам Руссо був, він же ж був противником представницької влади, як такої. Власне кажучи, якобінський терор був свого роду спричинений тим, що якобінці послідовно називали узурпаторами кожну фракцію, тому що вони висували не колективні, а партикулярні інтереси. Відповідно, власне кажучи, ось ця проблема виявлення, да, вона вирішувалась не теоретично, вона вирішувалась суто там по факту, да, явочним порядком, як то кажуть. Да. Тобто, власне кажучи, оскільки не було можливості якусь альтернативу запропонувати, представницька модель вона і залишилась. Да. В цьому сенсі криза ось сучасної представницької моделі, тобто ось партійної моделі, агрегації інтересів і представництва їх вже в парламенті, вона, власне кажучи, і проявила цю ключову проблему колективного суверенітету. Тобто це, з одного боку, там один раз народ висуває якусь, підтримує якусь там, не знаю, ватажка, да, там, лідера. І виникає питання, яким чином він будує свою владу і, власне кажучи, інституційного як такого опертя, який би там пропонували там якісь кадрові політичні партії там з урядом, з усім там добором там лідерів, там і добором там якихось міністрів і всіх тих, хто претендує на заміщення політичних посад в уряді, да, ну, безпосередньо там міністерські посади. Вони тут власне, не було. І, власне кажучи, це такий цікавий момент. Ну, ще один момент мене нагадала теорія плебісітарної демократії, теорію делегативної демократії Гільєрмо О'Доннелла. Да? Вона була свого часу запропонована і розроблена на прикладі латиноамериканських країн, тобто тої попередньої хвилі демократизації, так званої. Да? Але вона також стосувалася ось цього моменту, що виборців делегують комусь владу, ну там на виборах, да, і потім вже певний час вони не втручаються, або, скажімо так, їх думка вже майже не береться до уваги, ну, до наступних виборів, до наступного, так би мовити, електорального циклу. Так, ну, на цьому все. Ну, я не знаю, навіть чекатиму Антона, чи розвиток. Да, і, ну, тоді давайте Світлана, якщо у вас є якісь, чи ми передаємо? Ну, я вже потім завершу. Добре. Окей, тоді, пане Олеже, будь ласка. Я тільки одну фактично коротку репліку і в розвиток того, що ви сказали Володимиру Борисовичу. Йдеться про те, що нам необхідно усвідомити ризики і плебісцитарної демократії, і мандатної. Головний ризик мандатної демократії – це встановлення диктатури більшості. Але з політичної практики ми можемо зробити висновок, що рано чи пізно, але, скоріше, рано чи пізно, ця більшість завжди розпадається, вона розкладається, бо така природа цієї мандатної демократії. Тобто більшість завжди буде розпадатися. І ті страхи, які були в Джефферсона, в Токвіля, вони сьогодні є меншими, ніж ризики, пов'язані з плебісцитарною демократією. Бо це завжди цей епіфеномен процесу встановлення диктатур. Тобто плебісцитарна демократія – це прямий шлях до встановлення авторитарних режимів. Оце все, що я хотів сказати. Тобто ризик більший. Дякую, пане Олегу Васильовичу. Світлана, будь ласка, да, якщо більше. Тоді давайте.
Почекаємо, можливо, там Антон, чи Антон вже повернувся? Тут у нього начебто він... Ну окей, давайте, Світлана, будь ласка. Ну, я тоді просто зауважу, по-перше, що, як на мій погляд, Антон трошки, ну, але все одно, він трохи плутає плебісцитаризм і популізм, тому що це саме популізм, він спрямований проти еліт. На обмеження влади еліт. Власне, він якраз і побудований вертикально, в ньому протиставляється ідеологія така, слабка ідеологія, яка протиставляє народ як певне ціле владі еліт, елітам взагалі, як таким. Тому саме популізм, він спрямований на обмеження еліт. А плебісцитаризм – це трошки інше, це швидше, він спрямований, принаймні, за Вебером, на обмеження влади не стільки еліт, скільки бюрократії, на те, щоб надати легітимність партійному лідеру, який втілює волю народу, і легітимність, відповідно, легітимувати той курс, який він вибирає, ту політику, яку він вибирає. Тобто, мені здається, це все ж трошки інші речі, їх не варто плутати, і тому ну, це мої заперечення щодо думки Антона. І крім того, він якось так обмовився, що популізм не демократичний, я взагалі-то так не думаю, принаймні ліві теоретики популізму, вони взагалі-то протиставляють дискурс популістський і дискурс націоналістичний, і вони, власне, саме популістський дискурс вважають власне, втіленням демократії. Це ті, що спираються на концепцію, передусім, Лакло і Шанталь Муф, вважаючи, що якраз, якщо націоналістичний дискурс, він обмежує, встановлює чіткі рамки народу, обмежуючи його етнічною приналежністю, мовою чи то іншими якимись характеристиками, то популістський дискурс, він є більш інклюзивним, він включає в себе будь-які верстви народні, будь-які меншини, незалежно від того, якими вони є, які характеристики, це передусім underdogs, тобто люди, які не відносяться до еліти і, відповідно, протиставляє їх еліті і, відповідно, системі. Ну, це так, коротке зауваження. От. І ще одне слово, пару слів щодо Руссо. Просто Руссо, зокрема, оця його концепція народної волі, вона... Її дуже часто витлумачують у руслі популізму, тобто те, що Руссо, ну, його як, власне, популістського автора, який просував єдність цієї волі, злиття усіх воль в єдину волю. І те, що відбувається в популістській репрезентації народу. Але, на це можна заперечити, що оця тема загальної волі, вона у Руссо дуже складна і трошки інакше інтерпретується. Тобто це не просто сума окремих воль, це щось подібне справді до природнього закону, це те, що існує в голові у цієї спільноти. Там ж не даремно, він наполягає на тому, що усі рішення, вони мають прийматися голосуванням без обговорення, ніякого обговорення. Тобто це те, що існує у серці, так, це щось більше за просту суму окремих воль. Ну, це взагалі окрема тема, дуже складна і дуже цікава, але, скажімо, Надя Урбінаті, вона якраз зазначає, що Руссо, він належить до тих, хто схильний до епістемічної інтерпретації
демократії, і відповідно його концепція вона веде швидше до епістемічного трансформації, витлумачення іскаження демократії. Епістемічного, тобто коли правління має здійснюватися у відповідності до істини. Народна воля народу – це істинна воля, це те, що являє собою істину, і лише таким чином має здійснюватися управління. Ну, це так, просто невеличка ремарка. Дякую. Дякую, пані Світлана. Ну, якщо є ще виступи, якщо бажаючі виступити, будь ласка, у нас є така можливість. Ну, Антон не повернувся, на жаль. Ну, все, на цьому, думаю, тоді давайте ми завершуємо наш семінар. Ми сподіваємося, що у нас, можливо, буде ще один семінар, присвячений Максу Веберу. Подивимось, у нас є заявка вже від Олега Яроша стосовно цього. Але тому давайте, ну, будемо на зв'язку і до нової зустрічі. Дякую всім, хто приєднався до нашого семінару. Був радий вас бачити. Від імені всіх організаторів семінару хотів би вам подякувати. Дякую доповідачці за цікаву доповідь. Дякуємо доповідачі, звичайно. Так. Дякую. До побачення. До побачення. До побачення.